Чи можна грати у футбол силою розуму? Де можна скоштувати яйце дракона? Та чому Кім Кардашян та Каньє Вест назвали дитину на честь псалтиря? Про це та інше у нашому огляді. В Китаї розпочався чемпіонат з футболу серед роботів. За перемогу боролося 400 автономних робофутболістів із 10 країн світу. Змагання відбулися в кількох категоріях, залежно від розміру та форми роботів, від малих близько 20 сантиметрів зростом до роботів-гуманоїдів. Футбольний чемпіонат «Робокап» заснували понад 20 років тому з амбіційною метою – створити команду роботів-футболістів, які до 2050 року зможуть здобути перемогу в людей на чемпіонаті світу. У футбол можна грати силою розуму. У Франції розробили пристрій, який дозволяє рухати м'яч без допомоги ніг чи рук – подумки. До потилиці та вух гравця приєднують три електродні датчики. Вони зчитують сигнали первинної кори головного мозку, яка отримує та опрацьовує візуальну інформацію. Таким чином спеціальний комп'ютер розуміє, чого хоче гравець, надсилає відповідний сигнал м'ячу, і той рухається в потрібному напрямку. Компанія-розробник пристрою планує комерціалізувати продукт і розповсюдити його до 2021 року. У воронів лондонського Тауера вперше за 30 років народилися пташенята. Батьками чотирьох воронят стали двоє птахів – Хугін і Мугін, що з давньої ісландської перекладається як «думка і пам'ять». Одного з пташенят залишать у фортеці, оскільки він вилупився в День Святого Георгія, покровителя Англії. Решту віддадуть людям. За легендою, чорні ворони Тауера оберігають Лондон. Якщо їх стане менше 6, на Британію чекає нещастя. Тож найближчим часом майбутнє країни в безпеці. Напередодні фіналу кіносаги «Гра престолів» нью-йоркські пекарні пропонують фанатам тематичні тістечка і торти. Фруктові кекси з драконячим лимоном та крижаною глазур'ю продаються не менш успішно, ніж інша сувенірна продукція серіалу. Також пекарня пропонує тістечка із зображенням гербів ворогуючих родів Вестеросу – Старків, Таргарієнів і Ланністерів. Коштують такі смаколики близько $5. А за 125 можна скуштувати свіжоспечене яйце дракона – 20-сантиметровий торт, вкритий бельгійським шоколадним кремом і зеленою цукровою лускою дракона. У швейцарських кінотеатрах можна буде переглядати фільм «В ліжку». В комуні Шпрайтенбах відкрився кінозал під назвою «Віп-спальня», обладнаний 11 двоспальними ліжками з подушками і тумбочками. На вході всім відвідувачам видають капці. Постільну білизну змінюють у перервах між кожним сеансом. Коштує віп-квиток $48 і включає безкоштовні закуски та напої. Кім Кардашян і Каньє Вест обрали ім'я четвертій дитині. Зоряна пара вирішила назвати сина Псалм на честь псалтиря – біблійної книги молитов. Причиною такого вибору стало захоплення Каньє релігією. Віднедавна репер влаштовує публічні недільні служби в супроводі госпел-хору та навіть хоче відкрити власну церкву. На світ дитина з'явилася за допомогою сурогатної матері. Батьки вже виховують двох синів – Чикаго і Сейнта, а також доньку Норт.